На годиннику 18:30, а це значить, що вже настав час випуску новини «Кримінал». В студії для вас працює Каріна Морозова. Добрий вечір. Подробиці потрійного вбивства в столиці. Підліток перерізав всю свою родину. Побачимо кадри з місця подій. Залишив помирати на дорозі. Сьогодні водію, що збив жінку в селищі Яське, убирали запобіжний захід. Що сказав сам винуватець аварії? Намагаються зам'яти справу. В нашому розпорядженні з'явилися кадри, як підозрювані у вбивстві викидають тіло на Деволанівський узвіз. Про все це та про інші надзвичайні та резонансні події, що стались протягом доби в Одесі та Україні, далі в випуску. І до надзвичайних подій. Наслідки вибуху на Молдаванці ліквідували сьогодні упродовж дня. Комунальники розбирали завали зруйнованого житлового будинку на Сірова, 38. У лікарні перебуває одна постраждала. Це 84-річна мешканка першого поверху. Вона отримала опіки обличчя та очей. Унаслідок події повністю обвалилася одна квартира. Частково пошкодилася сусідня, де проживала донька постраждалої. Та в декількох помешканнях повилітали вікна та двері. За попередньою версією правоохоронців, причиною вибуху став саме газ. За цим фактом поліція кваліфікувала подію як порушення вимог пожежної безпеки та наразі встановлюють відповідальних осіб. Досудове розслідування триває. Сусіди ж мають іншу думку. За їх словами, у квартирі, що став епіцентром вибуху, зберігали легкозаймисті небезпечні речовини. А донька постраждалої наполягає на тому, що газу в квартирі взагалі не було. Причини, що ж все-таки спричинило вибух, будуть з'ясовувати фахівці. А я пропоную подивитися перші кадри порятунку з-під завалів та коментарі. Далі в матеріалі. Вот это, вот, вот, стой, голову, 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 голову. На, ты лучше сверху. Давай, давай, давай. Отойди отсюда. Иди знай, что ей там принесли. Понимаете? Угу. И что у нее оставили на хранение. То есть вы думаете, это может быть причиной взрыва, да? Я думаю, что, скорее всего, что это причина взрыва. Потому что газовая труба, она не могла взорваться. Это не газ. Пострадала квартира напротив от взрывной волны. Выбиты окна в нескольких комнатах. И семья, которая там проживала, сегодня ночует у соседей. На 12:30 ночі забрали до Єврейської лікарні двох постраждалих – жінку 1937 року народження та її дочку. Зараз продовжує працювати поліція, пожежники та представники Приморської районної адміністрації вже поїхали з місця подій. Місцеві намагаються взяти теплі речі з квартир. На щастя, всі живі та під завалами нікого немає. Це вже другий подібний вибух за місяць. Лише на початку квітня на другому поверсі триповерхового будинку у Хуторському провулку 6/1 вибух зруйнував перекриття між другим і третім поверхами, пошкодив стіни та повибивав вікна. А одразу після вибуху розпочалася пожежа. На місці подій працювали медики та співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій. У результаті було евакуйовано 15 осіб. Одна людина загинула в лікарні, ще четверо було госпіталізовані. Було з'ясовано, що в будинку, який має три поверхи, два під'їзди, 24 квартири, пройшов вибух попереднього газу на другому поверсі. В результаті чого було зруйновано перекриття між другим та третім поверхом. Структурними підрозділами було створено дві оперативні дільниці, евакуйовано 15 мешканців цього будинку. Та із викликаного карету швидкої медичної допомоги і відправлено каретою 5 чоловік постраждалих. Ще один схожий випадок стався у другій Фонтанці. У лютому посеред ночі розірвався газовий котел у приватному будинку. Його мешканці, на диво, не постраждали. А аварійна газова служба прибула на місце подій лише на наступний день. Тому 60-річний чоловік сам розгрібав завали і гасив полум'я, що спалахнуло на горищі.
А тим часом щодо вибуху в багатоповерхівці на столичних Позняках висунули обвинувачення 5 службовцям «Київгазу». Їх звинувачують у порушенні правил безпеки під час виконання робіт, що призвело до загибелі людей. За таке порушення їм загрожує до 8 років позбавлення волі, а також позбавлення права займатися аналогічною діяльністю до 3 років. Нагадаю, трагедія сталася у червні минулого року в Дарницькому районі Києва. Тоді під час вибуху у 10-поверховому будинку повністю обвалилися кілька поверхів. У результаті обвалу загинуло 5 осіб, ще 3 травмувалися. Експертиза показала, що це був вибух газоповітряної суміші без подальшого горіння. І ще одне судове рішення. Під варту на 60 діб відправили винуватця смертельної аварії в селі Яське. Розгляд справи проходив в Київському райсуді. Під час засідання 59-річний водій майже зізнався, цитую, «Якщо суд ухвалить рішення посадити мене, я це зрозумію. Моя совість чиста», – сказав чоловік. Я хочу, як сказали, ще раз звернутися перед сім'єю, що я там. Що вийшло так нехорошо з моєї сторони. Хоч вначалі кричали, там, що я п'яний був, там, скорость перевесив, що хочеш, там мені говорили, і надумали, там, які хочеш, факт. Ну, суд, слідство розбиралось. Я вважаю, що повністю не розслідували особливо, що я втік з місця аварії. Якщо суд прийме рішення, яке він прийме, хай приймає, я переживу і все, я вам скажу. Ну, на совісті кого-то буде теж це, що неправильно, сильно багато обрехів. Нагадаю, нещасний випадок стався ще у листопаді минулого року в селищі Яське. Місцеві мешканці помітили жінку у непритомному стані просто на узбіччі дороги та негайно викликали швидку. 33-річну мешканку госпіталізували, та попри всі зусилля медиків, врятувати її не вдалося. Після проведення розтину тіла з'ясувалося, що причиною смерті стали травми, отримані внаслідок ДТП. Водій покинув жінку помирати прямо на дорозі. Поліцейські негайно відкрили кримінальну справу та невдовзі затримали правопорушника. Ним виявився 59-річний односельчанин загиблої. Він розповів, що поспішаючи просто не помітив, як збив жінку. Здійснив потрійне вбивство та кілька днів жив із тілами. У Києві 16-річний хлопець зарізав всю свою родину – обох батьків та молодшого 8-річного братика. До правоохоронців звернулася бабуся підозрюваного, коли кілька днів поспіль не змогла зв'язатися ні з ким із родичів. У квартирі поліціянти виявили 3 скривавлених тіла, а згодом розшукали старшого сина. Він мав із собою ніж, яким зарізав родичів. За даними поліції, вбивству передувала сварка. Свою провину затриманий хлопець не заперечував. Він розповів, що під час чергового конфлікту з батьками спочатку зарізав батька та матір, а потім так само вбив малолітнього братика. Після злочину він ще кілька днів перебував вдома разом із вбитою родиною, а коли батьків почали розшукувати родичі, він вдався до втечі. Наразі за фактом події порушено кримінальне провадження. Малолітньому підозрюваному за вбивство родини загрожує довічне позбавлення волі. Ця історія розпочалася з дзвінка до поліції. Збентежена жінка повідомила правоохоронців про те, що зник її родич. Кілька днів вона не могла вийти на зв'язок з власним сином. Він разом із дружиною і дітьми проживав у багатоповерхівці по вулиці Ревуцького. Втім, зараз двері помешкання у 4-му під'їзді на 7-му поверсі опечатані. В цих стінах співробітники поліції і виявили тіла господарів і їх неповнолітнього сина. Всіх безжально вбили, завдавши численних ножових поранень. У катуванні підозрюють старшого 16-річного сина. Його затримали правоохоронці неподалік від будинку із ножем в руках. За попередніми даними, юнак під час чергового конфлікту з батьками спочатку спричинив ножем смертельні поранення своєму батьку та матері, а потім так само розправився із малолітнім братом. Після скоєного він ще кілька днів перебував в квартирі, де скоїв жорстку розправу. Сусіди кажуть, родина за цією адресою жила близько 2 років. Грошей часто не мали. Батько не мав постійного місця роботи, а брав різні підробітки. Мати ж займалася вихованням молодшого сина. А от старшого сина сусіди та знайомі родини навіть не пригадують. Скільки я їх там бачив пару раз, на скам'яйці сиділи. А там, що там було таке, навіть і не знаю.
А батька знали? Ну, як щось. Ну, підходив, то латочку треба зробити, то підклеїть дитині. Дождіть, ви правда поділили на глаз? Я не знаю, жінка там працювала чи ні, і постійно бачив, що вона тут ходить, гуляє. Гуляла з дітьми чи сам, ну, гуляла, в смислі, самого? З сином. З сином, так. З меншим, а цього старшого я навіть ні разу не бачив. Я ж дуже в душу не ліз, а так. І чим займаюся, да, говорить, десь там підробляв щось, якісь квартири там, ремонти робили, знаєте. Угу. Так то не знаю, де він там ще працював. В основному, там якісь знайомі були, так помагав, ходив, да, гроші трошки заробляв. А мати не працювала? По-моєму, ні. Поки мотиви вбивства слідчі не називають. За таке групове вбивство, зокрема дитини, передбачено максимальний термін – довічне ув'язнення. Але в українському законодавстві є така норма, що до неповнолітніх її не застосовують. Тож термін, який поки називають – це 15 років позбавлення волі. Остаточний вирок винесе суд. Пригадаємо найгучніші випадки, коли неповнолітні ставали вбивцями. У Полтаві 16-річний хлопець на вулиці до смерті забив чоловіка і зняв це на відео. Подія відбулася ще в жовтні. 11-класник підійшов до чоловіка у нетверезому стані і закликав його до порядку. У результаті словесної перепалки хлопець вдарив перехожого, той впав і сильно вдарився головою. За 10 днів він помер у лікарні. Хлопця судили за вбивство з необережності. Напав уночі. У вересні минулого року на Прикарпатті 15-річний хлопець вбив свого дідуся та сильно поранив бабусю. Онук вночі з ножем напав на рідних, коли ці спали. Від отриманих численних ножових поранень 73-річний чоловік загинув на місці події, а 69-річну жінку з важкими тілесними ушкодженнями госпіталізували. Молодик свої провини не заперечував. Чому скоїв злочин, не міг пояснити. Його затримали неподалік місця події. У траві біля будинку поліцейські знайшли знаряддя вбивства – ніж зі слідами крові. Що взагалі штовхає неповнолітніх на такі страшні вчинки та як можна запобігти трагедії? На цю тему зараз поспілкуємось з лікарем-психіатром Віктором Пахмурним. Він зараз з нами на зв'язку. Отже, пане Вікторе, доброго вечора. Добрий вечір. Ну, стосовно от цієї страшної події, яка сталася в місті Києві, ну, вона дуже схожа на те, що хлопець, який це вчинив, не був психічно здоровою людиною, не є психічно здоровою людиною. Ну, на це вказує дуже багато фактів, але я зараз не маю повноважень виступати в ролі експерта. Для цього існує судово-психіатрична експертиза, яка встановить, чи є він осудним, цей юнак. Але як психіатр з певним досвідом, понад 40 років, я можу сказати, що така поведінка, вона не є притаманною здоровим людям. Скоріше, це якісь розлади шизотипового кола, так званого, тобто щось близьке до шизофренічної поведінки. Ну, це така жорстокість, причому по відношенню до близьких, саме до близьких людей. І навіть те, що він залишався у одній квартирі з померлими, це також може свідчити про те, що ця людина, цей хлопець, не є здоровим. Якщо це доведе суд на підставі матеріалу судової психіатричної експертизи, то, звичайно, він не буде відбувати покарання, він буде лікуватися у психіатричному спеціальному закладі. Це стосовно цього конкретного випадку. Але, на жаль, сьогодні така гоміцидальна, тобто поведінка вбивці, вона стала щось типу нормою нашого життя. Чи то просто інтернет про це говорить відверто, а раніше ми не мали
такого прямого доступу до інформації. Але оця так, типу, така поведінка, вона, на жаль, має багато чинників сприяє цьому. Ну, насамперед, безпорадність нашого життя. Також має значення те, що підлітками, дітьми фактично ніхто сьогодні конкретно не займається. Школа каже, що виховувати – це проблема батьків. Батьки, значить, спираються на те, що школа має виховувати. Врешті ніхто ними не займається. Гуртки, які були колись. Скажіть, будь ласка, пане Вікторе, а як можна побачити ось ці ознаки цього розладу психічного, як ви кажете, так? Або ось що є в дитини така жорстокість скрита? Як це можна побачити просто в житті, передбачити такі ситуації батькам? Ну, по-перше, батьки, як ніхто інший, бачать риси характеру своєї дитини. Це може бути жорстокість до тварин. Жорстокість до інших людей. Це може бути такий юнацький нігілізм, який доведений до крайнього ступеня. Батьки це можуть бачити, і може і вони і бачили це, але до кого звернутися? Справа в тому, що у нас відбувається поступова руйнація психіатричної служби. На жаль, я розумію, що має бути реформування, і ми зберемо західні стандарти психіатричної допомоги. Але чи готові ми до цього з огляду на наш матеріальний стан, на те, що ми все-таки країна, яка знаходиться в стані війни, там, де є війна, там завжди зростає жорстокість. Це загально відомо. І мені здається, що пане таке... Вікторе, я вибачаюсь, на жаль, у нас обмаль часу. Хочу вам задати останнє питання. Скажіть, будь ласка, вашу думку, а чи мають ось такі винні в таких діях нести, неповнолітні, нести відповідальність на рівні з дорослими? Все ж таки, за ось такі події. Чи в нас законодавство правильно все розставило крапки над «і»? Розумієте, я можу обмежитись тільки колом своєї компетенції. Якщо він осудний, він має відповідати. А вже як чи на рівні з дорослими – це питання до фахівців справа. Але я хочу сказати, що таке ставлення до психіатричної служби, я закінчу все-таки свою думку, таке ставлення, яке я бачу сьогодні, воно не призведе ні до чого доброго. Психіатри поклали на одну рейку з сімейними лікарями, і його роботу оцінюють за кількістю звернень до нього. Але якщо до сімейного лікаря звертається... Дійсно, чим він кращий лікар, тим більше звертається, то у психіатра тож навпаки. Якраз ті, хто потребує нашої допомоги психіатричної, вони і ухиляються від цієї допомоги. Тому не можна підходити з одними тими стандартами до психіатричної служби і до, скажімо, інших медичних фактів. Ну що ж, дякуємо вам за коментарі. Нагадаю, з нами на зв'язку був Віктор Пахмурний, лікар-психіатр та доцент медичного університету. У справі щодо трагедії у Білгород-Дністровському районі з'явилися нові подробиці. Загибель 4 жителів Плахтіївки у колодязі сталася саме через відсутність огорожі. До такого висновку дійшли правоохоронці. Нині шукають відповідальних осіб, чия службова недбалість призвела до трагедії. Таке порушення карається строком до 5 років позбавлення волі, а також забороною обіймати аналогічні посади до 3 років. Розслідування та пошук свідків надалі тривають. В Одесі чоловік погрожував стоматологу пістолетом на очах у своєї дитини. Одесит влаштував скандал через плач своєї 5-річної доньки, коли відвів її до лікаря. Під час прийому вона почала плакати, на що батько відреагував неадекватно та агресивно. Між ними співробітниками клініки розгорівся конфлікт, під час якого він приставив до скроні одного з них стартовий пістолет і пригрозив розправою. Правоохоронці швидко відреагували на виклик лікарів та затримали чоловіка. Наразі порушник чекає на суд під домашнім арештом. За хуліганство йому загрожує до 7 років за ґратами. Встановити справедливість.
Ще 2 роки тому на Деволанівському узвозі знайшли тіло пенсіонера. І досі його родина не може домогтись покарання для його кривдників. Але певні, що дідуся вбили і навіть знають, хто саме. Наші кореспонденти поспілкувалися з ріднею вбитого та знайшли відео з камер спостереження, які зафіксували злочин. Подробиці дивіться далі в сюжеті. А де його вбивали? У цьому гаражі. У цьому гаражі вбили, так? Так, да, вбили і під'їхала машина. Це я вже бачу. Це я вже бачила по слідчим діям. По слідчим діям на суді. Ось цей гараж, так? Оці ворота. Так, да? Да, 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 оце. Спочатку сильно побили, а потім просто викинули. 2 роки тому поблизу Деволанівського узвозу знайшли понівечене тіло літнього чоловіка. Ним виявився 81-річний Зиновій Бурдейний. Страшна звістка потрясла всю родину. Першою про трагедію дізналася племінниця вбитого Ольга. Я не вірила, тому що було якось страшно. Я не вірила, тому що дядя був добрим чоловіком, привітливим, компанійським. Тобто не можна сказати, що він мог там якийсь конфлікт, він мог почати якийсь конфлікт. Вот. Тому я не вірила, не знаю я. Вот. А сестре, когда позвонила, как любой человек, да, вначале это кажется, что нет, это не со мной, это не про нас. Того ж дня зловмисників розшукали, камери відеоспостереження зафіксували автівку, з якої діставали тіло 2 чоловіка. Це були знайомі вбитого, брати Виноградові. Та під час допиту чоловіки запевнили, Зиновія не вбивали. Все сталося ненароком під час конфлікту. Ці браті, вони говорили, що він сам упав, і вони його не трогали. Там, я не знаю, з перепугу вони його відвезли з цього гаража, от вибросили під мостом. Ось так вони говорили, що він сам. Це він сам, це там... как-то толкнули, в общем, что он сам. А сами материалы дела и сама описательная часть экспертизы, а также заключение патологоанатома, говорит о том, что наносились множественные удары. То есть, в принципе, сам характер повреждений говорит о том, что они были нацелены на причинение смерти потерпевшему. Кроме того, сам обвиняемый утверждает, в своих же показаниях утверждает, что после того, как Бурдейному были нанесены телесные повреждения, Бурдейный был еще жив. И ему можно было оказать медицинскую помощь. Вместо того, чтобы вызвать скорую помощь, да, там, попытаться оказать какую-то помощь таким образом, вызвать врачей, специалистов, он дождался смерти Бурдейного, дождался возвращения своего брата Виталия и уже скрывал только следы совершенного им преступления. Донька загиблого зазначає, тіло батька було вкрите синцями, ба більше, загиблий вдягнений не в свій одяг. Жінка впевнена, це умисне вбивство. Здогадки Ольги підтвердили слідча. 2 брати, і один із них точно вбивав, другий йому допомагав. Це було сказано зі слів слідователя. А потім вийшло, що це неосторожно. А як неосторожно, якщо його переділи, він був не в своїй одежі. Та з цього моменту розпочалася плутанина та нестикування. В описовій частині експертизи зазначалася 1 версія. А в заключенні зовсім інша. Ба більше ніхто із знайомих Зиновія не вірить в те, що чоловік міг спровокувати конфлікт і перший полізти у бійку. Він дуже відзивчий, добрий, не п'яниця. Помочь, то його було хобі, помочь людям. І от приходив сюди, як він тут працював всю життя на Епсилоні, 20-30 років. Так він, завод розсипався, і так приходив, то помоїться, покормить, то що то поможе мені, і вовки, так. І от такої. А ким працював? Він хто? Він де он столяром був на Епсилоні, завод Епсилон був. От, і так він тут, як приходив, як собі домой. Наразі справу перекваліфікували як вбивство через необережність. А одного з фігурантів Виноградова Віталія, який допомагав скрити сліди злочину, визнали свідком, а не підозрюваним. Спочатку чоловікам загрожувало довічне позбавлення волі за скоєний злочин, а зараз строк зменшився до 5 років. Судя по тому, як ми бачимо, відбувалося досудебне слідство, а також передача матеріалів в суд, ми можемо розуміти, що, можливо, там буде і негатив результат для потерпевшей стороны. Однако они обратились к нам в правозащитную организацию, мы будем это делать уже на контроле и мониторить и информировать вас, журналистов, о ходе этого расследования. Подальшу долю братів Виноградових вирішуватиме Приморський райсуд. Найближчим часом проведуть засідання.
Вимагав хабарі з підприємців. На Одещині затримали співробітника Держпродпотребслужби, що вимагав хабарі за неіснуючі перешкоди під час проходження ветеринарно-санітарного контролю. Посадовця затримали на гарячому під час отримання хабаря розміром $800. Тепер за скоєми йому загрожує до 4 років позбавлення волі без права обіймати аналогічні посади на строк до 3 років. Дощова погода сьогодні стала причиною численних ДТП та заторів у всіх районах міста. Одна з них сталася на вулиці Сегецькій. Там водій «Фольксвагена» не переконався у безпечності маневру та виїхав на перехрестя, де зіткнувся з автівкою «Мерседес». Далі після удара «Фольксваген» продовжив рух, збив пішохіда та врізався в дерево. У результаті ДТП постраждав 73-річний водій, що спричинив ДТП, та 45-річний пішохід, на якого він наїхав. Обох шпиталізували до лікарні. Ще один пішохід госпіталізований після ДТП, яке сталося в Ананьєві. Постраждалий вибіг на проїжджу частину і потрапив під колеса автівки. Водій «Рено» не встиг вчасно зреагувати та зупинити легковик через припарковану на узбіччі «Газель». У результаті дорожньої події 36-річний пішохід отримав переломи кісток тазу та обох гомілок. На водія відкрили кримінальну справу. За здійснений наїзд йому загрожує до 3 років позбавлення волі та позбавлення права керувати транспортним засобами на строк до 3 років. Вагомий урок для водіїв, які нехтують правилами дорожньої безпеки та сідають за кермо на підпитку. За 5 років після жахливої аварії в центрі міста винуватиці нарешті оголосили вирок. Жінку, що сіла за кермо в стані алкогольного сп'яніння і спричинила ДТП, засудили на 3 роки позбавлення волі. Нагадаю, автопригода трапилася в лютому 2016 року. Жінка за кермом «Лексуса» виїхала на перехрестя на заборонений сигнал світлофора і зіткнулася з автомобілем «Рено», що належав охоронній фірмі «Венбест». Унаслідок події водій «Рено» отримав тілесні ушкодження середньої тяжкості, а його пасажир – тяжкі. У Запоріжжі намагаються врятувати життя маленького хлопчика, який випав з вікна дитсадка. Нещасний випадок стався вчора в дитячому садочку «Еврика» близько 18 години вечора. За попередньою інформацією, хлопчик залишився в групі один, відкрив вікно і перегнувся через підвіконня. У результаті не втримався і випав з вікна 2-го поверху. Спочатку на дах над вхідними дверима, а потім на землю. Внаслідок падіння у дитини струс головного мозку та закрита черепно-мозкова травма. За даними місцевих ЗМІ, стан хлопчика залишається надважким. За фактом інциденту порушене кримінальне провадження.